Дві домовини, квіти та портрети загиблих військових. У Кременчуці прощаються із земляками Олександром Войтенком та В'ячеславом Олексієнком. Біля трун із тілами воїнів їхні родичі, а поруч із міським палацом культури, де прощаються із загиблими, їхні побратими, друзі та ті, хто не був знайомий з чоловіками, але прийшли вшанувати пам'ять про них. Попрощатися із В'ячеславом Олексієнком прийшов його побратим. Дуже фахова людина, дуже грамотна людина. Все время займався спортом, вдосконалювався. Я кажу, шкода, що такі люди уходять, дуже шкода. Служив разом із Олександром Войтенком, а нині прийшов вшанувати загиблого воїна Юрій Сачук. Ну, він завжди всім допомагав, якісь окремі випадки згадати не можу. Ну, знаю, що хлопці зверталися до нього в багатьох питаннях, тоді машин мало в кого було, в нього була машина, і він нікому не відмовляв якісь вирішити і службові питання, і особисті. Із міського палацу культури домовини виносять по черзі. Спочатку В'ячеслава Олексієнка, а потім Олександра Войтенка. Далі бійців відспівують у соборі, аби поховати на Алеї Слави Кременчуцького кладовища. Близько 30 років Олександра Войтенка знав Сергій Федоренко. Очень хороший друг. Ви знаєте, ну, кажуть, друзів много не буває, правильно? Но тем не менее, це один із тих людей, який постійно мог всегда прийти на допомогу, на виручку. Очень хороший чоловік. Загиблий В'ячеслав Олексієнко був родичем Світлані Самойленко. Вони прожили разом 8 років з нашою Наталочкою, це моя племінниця. Прожили вони після 14-го року. Таким же ж настроєм патріотизму прийшов із АТО. Ну а ми ж його підтримали. Кажемо, ну все досить. У тебе сім'я, родина. Вони жили 8 років як одна сім'я. Синочки його татом називали. От сьогодні старшому 14 років. І він був гідним батьком, гідним чоловіком. Гідним нашим громадянином, нашим козаком. На кладовищі рідні востаннє прощаються із чоловіками, а труни спускають до могил. Військові підірвалися на мінах 14 лютого. Сталося це неподалік Новолуганського під час переміщення на позиції. Обоє служили у підрозділі десантно-штурмових військ. Капітану Олександрові Войтенку було 46 років, а солдату В'ячеславу Олексієнку – 33. У них залишилися дружини та сини. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.